Що таке блокування? Я розумію, це інструмент. Інструмент для досягнення тієї чи іншої мети. Яка мета? Якщо блокування дасть можливість звільнити полонених, дасть можливість звільнити Донбас, то я перший там буду стояти і лежати, і цілодобово там перебувати. Але якщо в результаті блокування українці страждають, втрачають роботу, втрачають Україна, втрачає бюджет, так як це можна підтримати? З одного боку, давайте так, я розумію почуття людей, які блокують. Більшість із цих людей, я переконаний, абсолютно щиро це роблять. Це є патріоти. Я не знаю там, чи всі, бо не виключаю і політичну складову, коли і політики там примазуються. Одні за блокування, інші на цьому хочуть руки погріти, щоб до влади прийти в хаосі, в економічному. Тобто там змішались в кучу і коні, і люди. Але я переконаний, що більшість людей, там абсолютно нормальних патріотів, яких обурює контрабанда, яких обурює торгівля на крові, яких обурює той бардак, який робиться на лінії зіткнення. І це фактично наслідки бездіяльності влади, оте, що зараз відбувається. Бо за три роки замість того, щоб зробити хоча б що-небудь для модернізації ТЕС, для переведення їх з газ, з антрацитового вугілля на газове, фактично нічого не робили. Натомість, я вже говорив про це, колишній міністр енергетики Демчишин більше 2 мільярдів доларів потратили на придбання російського вугілля. Наші шахтарі на Волині без зарплати, львівські шахтарі без зарплати, Демчишин 2 мільярди доларів тратить на придбання російського вугілля, російської електрики, замість того, щоб модернізувати ТЕЦ. І сьогодні цей гнійник фактично дозрів і вирвав. Але тут надзвичайно важливо з водою не вихлюпнути дитини. Чому я проти блокування? Тому що я консультувався з десятками фахівців і можу твердо сказати, ми маємо блокувати контрабанду, ми маємо блокувати там незаконне переміщення товарів. І радикальна партія пропонує план дій на наступний тиждень, що в парламенті треба зробити. Але я не бачу альтернативи вугіллю. Ми не можемо блокувати поставки вугілля. І я готовий це продемонструвати на цих фрах і фактах. Що стосується нашого плану дій? Що треба робити? Перше, ми категорично проти застосування сили. Не можна в жодному випадку застосовувати силу, тому що всі ці внутрішні протистояння призведуть, давайте згадаємо історію 100 років назад, коли внутрішні чвари між українцями привели до розвалу держави. Я категоричний противник застосування сили, особливо проти людей, ветеранів АТО, патріотів. З іншого боку, коли ветерани АТО є деякі, які прикриваючи статусом ветерана, то стріляють у Харкові, то ще що-небудь. Я категорично проти. Жоден статус ветерана не дає права стріляти у мирних містах і лякати людей, і ховатися по дитячих садках.